Без політики та пишних промов. Лише панахиди, покладання вінків та чорні стрічки на національних прапорах. Так в Івано-Франківську відзначили 28-му річницю Чорнобильської катастрофи. Пам'ятника, над створенням якого чорнобильці б'ються вже понад два десятки років, досі немає. На його місці нині лише ескіз. Це не є пам'ятником, це є ескіз того пам'ятника, який має бути. Через місяць він має стояти. Так нас запевнив Довбенюк, скульптор цього пам'ятника. Ви бачите, що тут навіть рука протягнута, нема дзвона, немає його, тому що дали для обзору людей, що скажуть люди, чи годиться такий пам'ятник, чи не годиться. У стороні революційних подій у державі чорнобильці не залишились, їздили на Майдан, а для допомоги повстанцям збирали продукти і посуд. І хоч часи нині складні, відзначають, що соцвиплати та пільги їм не скоротили. Місто, у свою чергу, виділяє матеріальну допомогу. Чорнобильцям час від часу надається матеріальна допомога, виділяється через нашу експертну раду на лікування до вшанування дати, значить, через департамент соціальної політики. Ми теж вирішуємо надання матеріальної допомоги. Планується зустріч із вдовами чорнобильців, які проживають в нашому місті. На часі у чорнобильців написання книги пам'яті. До неї увійдуть імена живих та померлих ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС.